Добрий вечір. СТН про ключові події понеділка у студії Лілія Гулей. І ось як розпочався цей тиждень. Президент Світового банку в Україні у перший день візиту Джима Йонг Кіма приймала київська влада. Про що говорили? Колії з Польщі, плити з Києва у Дарницькому районі ремонтують трамвайні переїзди. Щоденний квест «Не заради розваги», як у Києві живеться незрячим та людям із порушеннями зору. За корисні винаходи та перемоги в олімпіадах обдарованій молоді вручили президентські стипендії. Президент Світового банку з офіційним візитом в Україні Джим Йонг Кім зустрівся з мером Києва. Високому гостю Віталій Кличко розповів про реформи в Україні, зокрема у столиці, зазначивши, що понад 3 роки тому київська влада почала будувати нову систему управління містом. Запровадили відкритий бюджет, майже вдвічі скоротили зовнішній борг, впровадили відкриті аукціони та тендери, що суттєво знизило корупцію. Надходження до бюджету зросли на 30%, а вільні гроші спрямували в інфраструктурні проекти. Це допомогло відновити довіру інвесторів. Джим Йонг Кім не приховував захоплення українськими реформами, проведеними у такі стислі терміни. Після офіційної частини Віталій Кличко та Джим Йонг Кім відвідали алею Героїв Небесної Сотні, де мер розповів гостю про події Революції Гідності. Дякуємо вам за те, що ви робите, і дякуємо за те, що допомагаєте. Дякую за те, що ви робите. Ті зміни і ті реформи дуже вражають. Вражає те, що ви робите. Реформа сільської медицини, зміни в аграрній галузі, проект бюджету на наступний рік і правки до закону про реінтеграцію Донбасу. Парламент узгодив роботу на поточний тиждень. Катерина Бенько розповість більше. Головний кошторис країни розраховують ухвалити завтра на вечірньому засіданні парламенту вже у першому читанні, незважаючи на певні розбіжності між деякими фракціями. В той час, як БПП готові підтримати проект бюджету 2018, «Самопоміч», «Батьківщина» та «Опоблок» назвали головний кошторис країни антисоціальним. А в «Опоблоці» заявили, що не будуть голосувати за бюджет 2018 в його нинішньому урядовому варіанті. Дуже скромне збільшення на 4%. Виплат на силові потреби, на соціальні потреби, при тому, що навіть офіційний рівень інфляції, який закладається урядом в проект бюджету, 7%. Там дійсно закладено дуже багато соціальних статей, і це правда, тому ми його будемо підтримати. Наразі я вважаю, що уряд буде вести консультацію з іншими фракціями, ми вийдемо на позитивне рішення. Цього тижня, крім бюджету 2018, планують прийняти президентський законопроект про реформу сільської медицини. А вже вівторок народні обранці розраховують ухвалити блок аграрних законопроектів. Ця галузь є однією з ключових для української економіки, і ми щиро вважаємо, що з одного боку необхідно створювати законодавчі умови для захисту і підвищення конкурентоздатності нашої продукції на іноземних ринках, а з іншого – посилити захист самих фермерів, особливо тих, хто працює на орендованій землі, від рейдерських захоплень. У четвер депутати планують ухвалити законопроект про державні символи України, а також правки до законопроекту про реінтеграцію Донбасу, якими пропонується розірвати дипломатичні відносини з Росією. Там більше 600 правок, але комітет їх сформував в 4 окремих блоки, і голова комітету переконує мене, що розгляд буде недовгим, що реальних правок буде не 600, ну, а кілька десятків правок. Крім того, до порядку денного планують включити проект закону, який стосується реформи парламенту, зокрема співвідношення кількості парламентських комітетів і міністерств. Катерина Бенько, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». На фронті 2 поранених. З опівночі на час до 6 вечора російські окупанти відкривали вогонь 14 разів, причому активно застосовували важку артилерію. У штабі АТО зазначають, наших бійців намагаються втягнути у бойові протистояння. На Луганському напрямку з мінометів 120-го калібру обстрілювали захисників Луганського. 82-м гатили неподалік Лопаскиного та Троїцького. На Приморському напрямку випустили близько 20 мін 120-го та 82-го калібру по захисниках Водяного. Неспокійно було і на Донецькому напрямку. Під Києвом один мисливець випадково застрелив іншого, переплутавши зі звіром. Так пояснив сам стрілець. Трагедія сталася у суботу на кукурудзяному полі у селі Красилівка Броварського району. 41-річний місцевий житель влучив у киянина, котрий приїхав на полювання. Про скоєне чоловік сам відразу ж повідомив поліцію. Поранення у спину виявилось смертельним, тож медики нічого вдіяти не змогли. Мисливця затримали, нині вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу.
Мисливської теми стосувався сьогодні і пікет під стінами Мінагрополітики. Люди вимагали заборонити негуманне використання диких тварин для так званих мисливських притравок. Зміни до законодавства щодо цього питання депутати ігнорують тривалий час. Активісти пропонують перейняти європейський досвід, за яким проводяться безконтактні тренування собак, аби не травмувати і не вбивати диких тварин. Також учасники акції закликали ввести заборону на полювання вовків. Використання диких тварин на притравлювальних станціях є дуже жорстокою практикою. В Європі взагалі, в багатьох країнах цивілізованих, контактна притравка заборонена. І, звичайно, це є поза законом. За це передбачені штрафи і так далі, покарання. І Україна залишилася єдиною країною в Європі, де такий вид полювання на вовка досі присутній. Законопроект, який запропонували зоозахисники і народні депутати, пропонує нарешті розпочати збереження цієї популяції. Щоденні затори у Дарницькому регіоні. Одразу на трьох вулицях – Тростянецькій, Анни Ахматової та на проспекті Петра Григоренка – триває реконструкція трамвайних переїздів. Роботи капітальні, адже міняють усе, починаючи з основи. Чи далеко до завершення, дізнавався Богдан Бур'яненко. Чотири переїзди вздовж 8-го трамвайного маршруту незабаром відкриють після реконструкції. Роботи тривають на перетині вулиці Тростянецької з Харківським шосе і Вербицького, Анни Ахматової і Драгоманова, а також на проспекті Петра Григоренка поблизу вулиці Княжий Затон. Міняють тут усе, починаючи з основи. Самий нижній шар – це піск, геотекстиль, щебінь, потім йде бетон, асфальт. І верхня, тобто, як називається, плитна конструкція, сама основна несуща плита. До речі, плити виготовили у Києві, а от металеву колію привезли з Польщі. Сталеві рейки вкладають у бетонні плити. Простір між ними заливають композитом, який за кілька хвилин перетворюється на гуму. Завдяки цьому тут буде менше вібрацій і тихіше. Заливають полімерний матеріал під навісом, адже потрібно, щоб всі елементи переїзду були сухими. Також під тентом гумовий клей твердне. На наступному етапі реконструкції встановлюють шпали. Чіпляємо шпали, зараз укріпляємо, потім будемо сверлити і встановлювати їх. Потім утрамбувати під ними щебінь, варити і все. В принципі, плити потім залишаються. Усі роботи підрядник має закінчити до 4 грудня. Слугуватимуть переїзди десятки років. Термін експлуатації такого переїзду від 20 і більше років. Буває навіть до 30 може він експлуатуватися. Через ремонтні роботи замість трамваїв тимчасово курсують автобуси номер 8 від станції метро Позняки до вулиці Славгородської. Обмежено рух автомобілів, тож на перехрестях утворюються затори. Богдан Береко, Володимир Пішаков, телеканал «Київ». Заторам потихеньку сприяє і погода, усе ближче до зими. Сніг, що рясно вкривав столицю у неділю, дав можливість потренуватися дорожникам. На посипання проїжджих частин минулої доби пішло 3 тонни соляної суміші, розповів гендиректор «Київавтодору» Олександр Густілів. Напередодні на вулиці вивели 65 одиниць техніки, а загалом цьогоріч в арсеналі дорожників майже 400 спеціалізованих машин для прибирання снігу, заготовлено вдосталь і посипних матеріалів. Солі 38 тисяч тонн, те, що стосується піску, 35 тисяч тонн і 10 тисяч тонн піска соляної суміші. Також заготовлено двотижневий запас паливно-мастильних матеріалів. Понад 165 мільйонів людей у світі мають порушення зору. І майже 125 мільйонів повністю незрячі. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Аби звернути увагу на проблеми тих, хто більше відчуває світ, ніж бачить, запровадили Міжнародний день сліпих. Його відзначають саме 13 листопада. Як незрячим живеться у Києві, з'ясовував Тарас Левченко. Щодня по крутих сходах, по розбитій бруківці, вже 30 років шлях на роботу пані Ольги нагадує квест. Зовсім втратила зір в 40 років. Навчилася ходити з тростиною. На жаль, коли ти незрячий, обійтися лише тростиною не вдасться, каже пані Ольга. Адже вибоїни на асфальті хвилюють не лише автомобілістів. Коли ж час переходити дорогу, може підвести світлофор. У столиці не всі з них мають звуковий супровід. Доводиться сотні метрів кружляти у пошуках потрібного. Перехід через вулицю Первомайського дозволено. Розкіш для незрячих і спеціалізовані металеві поручні.
Це повинно бути в більшості місцях. Для того, щоб підійти до об'єкту, воно дуже зручно. А як без них орієнтуєтесь? По тротуару. Орієнтуюсь навіть по повітряних масах. Тобто між будинками є протяги, так? От по ним орієнтуюсь. Такі проблеми типові для більшості людей з порушеннями зору. Нині у столиці їх понад 3 тисячі, однак це лише за офіційними даними. Весь час кудись людині потрібно, а як незрячому пройти? Сьогодні в нас надзвичайно мало озвучених світлофорів, зебри, яким би ногами можна було б відчувати. Сьогодні транспорт зупиняється не там, де потрібно біля зупинки, а може не доїхати або переїхати. Окреме питання для незрячих – забезпечення необхідним. Зокрема, тростинами, годинниками і термометрами зі звуковим сигналом дуже потрібна й служба супроводу на вимогу. З цим усім обіцяють допомогти у міськраді. Незабаром у столиці відкриють комунальний центр для незрячих. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал Київ. І зір можна безкоштовно перевірити протягом цього тижня. Обстеження проводять фахівці Київської міської клінічної офтальмологічної лікарні «Центр мікрохірургії ока», лікарі-офтальмологи міської клінічної лікарні номер 1 та медики комунальних підприємств, консультативно-діагностичний центр усіх районів Києва. До 80% випадків сліпоти піддаються корекції і лікуванню, запевняють фахівці. Тож вчасне діагностування надзвичайно важливе. Безкоштовні обстеження триватимуть до 17 листопада. І так само безоплатно цими днями можна пройти огляд у спеціалістів-ендокринологів задля виявлення та профілактики цукрового діабету. 15, 16 та 17 листопада з 11 до 13 години консультації проводитимуть у приміщенні аптеки «Фармація» на вулиці Героїв Севастополя, 44/10. Обстеження можна буде пройти і у філії номер 2 консультативно-діагностичного центру Солом'янського району. Українських школярів навчають правилам поведінки на дорозі. Сьогодні розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. В одній зі столичних шкіл учням пропонували побути на якийсь час регулювальниками, полісменами і рятівниками. Про враження дітей Юрій Орловський. Розв'язання серйозних проблем у формі захоплюючої гри. В одній зі столичних шкіл провели інтерактивний тренінг щодо поведінки на дорозі. Основна мета заходу, кажуть фахівці, підвищення рівня правової культури серед найменших учасників дорожнього руху, які також впливають і на своїх батьків. Статистика щодо дорожньо-транспортних пригод – це понад 4 тисячі дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. Саме діти, яких ми вже навчили, навчають своїх батьків і фактично вказують їм на порушення правил дорожнього руху, які вони вчиняють в присутності дітей. Дитячий травматизм на дорогах – болюче питання. Лікарі зазначають, усе через необізнаність дітей щодо безпеки дорожнього руху. Дитина планує перебігти не в положеному місці, дитина відволікає під час водіння батьків, які керують. Дуже актуальне наразі стоїть питання підняття штрафів. Дуже актуальне стоїть питання зниження швидкості в містах та на позаміських трасах. Актовий зал перетворився на тренувальний майданчик, а діти стали учасниками дорожнього руху. Вони власноруч пробували розв'язати дорожні проблеми. Зокрема, як справжні інспектори навести лад на шляхах. Також школярам розповідали про знаки та показували, як безпечно переходити дорогу. Навчили надавати й першу невідкладну допомогу в разі, якщо діти стали свідками аварії. Нам показали, що означають знаки регулювальника. Я раніше не знала. Я навчилась робити правильне штучне дихання. Масаж серця, тому що там треба дуже сильно давити всією масою. Дуже швидко. Мені і моєму другу сказали, що ми справжні професіонали і можемо працювати в парі. Зокрема, для навчання дітей необхідних навичок уже готують відповідних фахівців. На теперішній час в нашому інституті біля 30 курсантів з сьогоднішнього дня починають йти в загальноосвітні школи міста Києва і безпосередньо в кожній конкретній школі проводити заняття з безпеки дорожнього руху. Це був перший день тренінгу у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Він триватиме у київських школах до 19 листопада. І хоч схожі заходи відбуваються лише двічі на рік, дітям намагаються дати якомога більше інформації, аби вони знали, де чатує небезпека і як їй запобігти. Юрій Орловський, Микита Морозов, телеканал Київ. 270 найкращих учнів та студентів сьогодні нагородили президентськими стипендіями. Це переможці всеукраїнських олімпіад та конкурсу Малої академії наук у різних сферах і напрямках. Найкращих обирали з майже 4 мільйонів розумних і талановитих. Ніколета Бокшан розповість.
Олег уже втретє бере участь у конкурсі Дмалої академії наук. І тільки цьогоріч увійшов до трійки найкращих. За ним – почесне срібло. Юнак визнає, готується постійно до подібних конкурсів, адже з кожним роком конкуренція вища, а завдання важчі. Та все ж, тільки наполегливість та праця над собою допомогли йому стати лауреатом президентської стипендії. Я участвував у Малій академії наук на секції технології програмування. Більшу частину свого шкільного часу я приділяв математиці і роботі з своєю темою. І загалом, ну саме на цю роботу я потратив з сентября до мая. А Лідія здобула перемогу в учнівській олімпіаді з хімії. Дівчина каже, не сподівалась на такий результат, та все ж приємно вражена. Отримати президентську стипендію – велика честь. Я не очікувала, що буде такий результат, але, звісно, було важко. Минулого року було важче, тому що я була менш підготована. Крім учасників конкурсу Малої академії наук та учнівських олімпіад, нагороджували студентів-першокурсників, які, зокрема, є винахідниками. Ось, до прикладу, Данило. Він навчається на першому курсі університету імені Шевченка. Його нагороджують за диворозробку – робота, який виконує побутові функції, а саме має здатність переносити та перекладати предмети з місця на місце. Президентську стипендію я отримую за свою розробку індустріальний робот. Це є прототип промислового робота, який має дві особливості. Перша – це принцип підйому. Друга особливість – це клешня, яка має 6 пальців, один мотор і може приймати форму об'єкта. Та радіють нині не тільки Олег, Лідія та Данило, а ще 267 переможців. Усі вони отримуватимуть президентську стипендію щомісяця протягом року в розмірі 2200 гривень. А це на 957 гривень більше, ніж у минулі роки. Міністр освіти Лілія Гриневич каже, грошові премії – велика мотивація для учнів. Для нас надзвичайно цінним є підтримати обдаровану молодь. Серед стипендіатів є школярі і є студенти. Серед стипендіатів є такі, які вже отримують цю стипендію вдруге, таких 47, і втретє, таких 7 осіб. Насправді для нас дуже важливо, щоб ці діти потім навчалися в українських університетах. Виплата стипендій здійснюється Міністерством освіти через Національний центр Мала академія наук України безпосередньо на банківські рахунки стипендіатів. Відкривають рахунки в банках і на карточку їм перебанк відповідний перераховує кошти. За останні 11 років лауреатами стипендії президента України стали понад 3240 представників інтелектуально обдарованої молоді. Варто зазначити, що Мала академія наук нещодавно отримала статус центра ЮНЕСКО, що, за словами міністра, свідчить про визнання на світовому рівні системи роботи МАН з обдарованими дітьми. Ніколета Бокшин, Микита Морозов, телеканал Київ. Ось такі події понеділка. Стисли лише найважливіші. Оглянемо ще раз о 23-й, а просто зараз шанувальників спорту запрошує Роман Цегай. Залишайтеся, спокійного вечора. Добрий вечір. Настав час для найцікавіших новин спорту. Визначилися перші переможці стикових матчів Євро-кваліфікації Чемпіонату світу з футболу 2018. Швейцарія зіграла в суху нічию з Північною Ірландією, і саме нейтральні вийшли у фінальну стадію Мундіалю. Адже у Белфасті швейцарці виявилися сильнішими – 1-0. А в Афінах вели боротьбу греки і хорвати. Нащадкам елінів було непросто. Після першого матчу хорвати вели 4-1. Утім, і тут глядачі голів так і не побачили. Юнацька збірна України з футболу, укомплектована гравцями 2000 року народження, програла другий товариський поєдинок одноліткам з Данії – 2-3. Як і у першому матчі декілька днів тому, який завершився в нічию 2-2, українці забили першими. Але недостатні фізичні кондиції та помилки не дозволили команді Сергія Попова досягти позитивного результату. Проте часу на виправлення помилок ще достатньо. Наступні офіційні матчі ця команда зіграє лише наступної осені. Многі мені довольні. Хочу відмітити, що почали організовано, так як договарювалися, вроді ж вийшло, забили гол зі стандарта. Ну, потім віддача ініціативи, ну і, звісно, грубіші є тактичні помилки, які ми допустили в обороні. Ми ребятам зробили замечання, ну, да. І за цих помилок і пропустили голи.
А от жіноча збірна України з баскетболу переможно розпочала відбірний турнір до чемпіонату Європи. У першому турі сині-жовті дівчата здолали на виїзді збірну Нідерландів. Попри стару істину про гливкий перший млинець, дебют чорногорського фахівця Горана Бошковича на посаді очільника українок пройшов успішно. Найрезультативніше в Амстердамі зіграла капітан Аліна Ягупова, яка набрала 33 очки. Але злагоджено діяла уся команда. Не випадала з гри американка з українським паспортом Дандра Мос. Вона і Аліна Ягупова провели на паркеті найбільше ігрового часу. Центрова Валерія Бережинська добре діяла на своєму щиті і під чужим кошиком. Протягом матчу українки спочатку відірвалися у рахунку, але потім підпустили помаранчевих на відстань 4 очок. Утім, кінцівку провели краще – 72-58. Вже у середу, 15 листопада, Україна у Києві прийме Болгарію, яка у першому турі з тріском поступилася вдома іспанка. Було важливо здобути перемогу на старті кваліфікації. Приємно обіграти гідного суперника. Але тепер треба робити наступний крок – повернути у Києві довіру вболівальників і показати, що ми знову готові йти шляхом перемог. Міністерство молоді та спорту України спростувало інформацію про заборгованість відомства перед шахістками Анною і Марією Музичук. Це стосувалося матчу за звання чемпіонки світу між Марією Музичук та китаянкою Хоу Іфань. Спростування цієї інформації прилюднив заступник міністра молоді та спорту Ярослав Войтович. Із Рима з тріумфом повернулася національна паралімпійська збірна України з фехтування на візках. У столиці Італії з 7 по 12 листопада проходив чемпіонат світу. На ньому наші мушкетери здобули історичний результат. Серед 24 країн планети українці здобули третє загальне командне місце. На батьківщину українська команда привезла 9 нагород, з яких 3 золота, 2 срібла та 4 бронзи. Лідером команди за підсумком чемпіонату стала Наталія Морквич, яка виборола по медалі найвищого гатунку в особистому та командному заліках. Серед чоловіків найбільш успішно виступив Сергій Шавкун, в якого золото і бронза в особистому заліку. Не менш вражаючим став результат Євгенії Бреус. У харків'янки повний комплект медалей. Зараз у мене вийшло в двох видах оружия завоювати серебро і бронзу. Ну і в командних з дівчатками-савлістками ми з італійцями у них вдома, як говориться, де їх могли підтримати і стіни, і все остальне, ми виграли і стали чемпіонками. Я вперше за свою кар'єру спортивну досягнула золота в особистому заліку. І для мене це дуже цінно і дуже, я не знаю, ну тобто цих емоцій, напевно, не можна передати, це треба відчувати. Я зарядилася емоціями нереальними і я хочу працювати далі і надіюся, що скоро в Токіо я реабілітуюсь і приїду додому також не з пустими руками. Я захоплений від того, як виступили наші спортсмени. Я особливо захоплений від виступу спортсменок. Тому що, дивіться, які дівчата біля мене, а? Гляньте, які у нас українські спортсменки, подивіться на них. І я вважаю, що ці дівчата сьогодні, ну, переможуть не тільки в фехтуванні, а у вроді і в ідентифікації української жінки в світовому спорті. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!